уваги, будемо починати наше служіння сьогодні. Дякуємо вам, що ви прийшли. Хай Бог благословить також, тому що ми сьогодні не просто так, як гості прийшли, а прийшли разом з ними помолитися, щоб Бог благословив їхнє життя і устроїв. Хай Господь в цьому благословить. Ми чекаємо, зараз будуть заходити наші молоді і будемо розпочинати це служіння. Просимо заходити, ви можете, час ваш.
прошу, сідайте, всі гості. Я думаю, що ви звернули увагу на зустріч, яку вони мали ось тут перед нами. Ви знаєте, я звернув увагу, як навіть до сльоз. І ця зустріч вже є для того, щоб ніколи не розлучитися. Щоб ніколи вже, щоб назавжди бути разом. І ви знаєте, я представляю собі, подивився, коли навіть не говорили ніхто, але всі встали, коли невеста проходила сюди в зал. І думаю, яка встреча буде на небесах, коли церков Христова підніметься на облаках на зустріч Христу Ісусу. І це є преобраз. І я говорю це тому, що вона достойно вділа це плаття. Вони зберегли себе, тому що написано, що брак у всіх даби честен і ложення порочно, а блудников і пролібодіїв судить Бог. І вони зберегли себе, вони достойно стоять сьогодні перед вами, ожидая благословення Божія. І це определення Господнє. І ми бачимо цих двох молодих людей, як заповідав сам Господь Бог, бо то Бог сотворив, і перший шлюб то був в Єдемі. Бог сотворив чоловіка по образу і подобію своєму. Сотворив його. І написано, що він привів всіх животних, весь світ, світ, який сотворений, животний мір. І він привів до Адама, що він назвав їм імена. Велика мудрость була в Адама. І він назвав всім імена, але каже, що для чоловіка не знайшлось подібного помічника, що був йому. Ось прочитаємо це місце Писання. Це книга «Буття», другий розділ із 20-го вірша. Коли не знайшлось помічника, написано, і нарек чоловік імена всім скотам і птицям небесним, і всім звірям полевим, но для чоловіка не знайшлось помічника подобного йому. І навел Господь Бог на чоловіка крепкий сон, і когда он уснул, взяв одно із ребр його і закрив то місто плотію. І создал Господь Бог із ребра взяту у чоловіка жену і привел її к чоловіку. І сказав чоловік: «Вот это кость от костей моїх і плоть от плоті моєї. Вона буде називатися женою, ібо взята от мужа». І вже Господь говорить: «Потому оставить чоловік отца свою, мать свою, і прилепиться к жене своєй, і будуть двоє одна плоть». Чудно получається. Я не знаю, як впізнав і як зрозумів Адам, тут не пише. Але коли Господь сотворив жінку, не чоловіка, жінку для чоловіка, і привів її до чоловіка, глянув і сказав: «Вот это кость от кості моєї і плоть от плоті, вона буде називатися женою». Це сотворення Боже, це веління Боже. І так воно продовжується до сьогоднішнього дня. Брат Даніїл, сьогодні ти рядом із прекрасною невестою. І, звичайно, для нас, здається, все й зрозуміло, чому ви вдвох тут стоїте. Але все ж, глянь, дві родини, гості, вони теж хочуть почути. Чи ти із-за любові до неї бажаєш, щоб вона була твоєю жінкою? Слава Богу! Емілія, ось ти рядом із Даніком. Чи ти по любові
виходить за нього заміж по любві. Слава нашому Господу! Я думаю, що ми хочемо почути і слова батьків, їхню згоду, їхнє благословіння. Хоч вся обстановка говорить про це. І дивлячись на цю картину, ми, звичайно, радіємо і славимо Господа. Але все ж, брат Петро і Віка, просимо, встаньте. Чи ви розумієте, що це справа від Господа, і чи благословляєте вашого сина на цей шлюб? Слава Богу! Да благословить Господь! Сідайте! Брат Володимир і Ліля, ваша дочка перед вами, рядом юнак. Чи ви розумієте, що це від Господа? І чи благословляєте їх на цей шлюб? Слава Господу! Сідайте! Я думаю, що для вас це приємно чути, приємно, да, такі слова і благословення батьків. Дорога церква і родина, дві родини. Я хочу запитати вас, чи ваше серце розположено сьогодні молитвою благословити цю молоду пару, яка сьогодні утворюється, це нова сім'я? Якщо готові, дайте ваш голос, скажіть, що готові. Слава Богу! Хай благословить Господь! І здається, це дуже приємна обстановка. Всі готові вас благословляти з радістю. Немає причин якийсь. Хай Господь благословить вас і зміцнить. І надійтеся на благословіння Боже. Звичайно, я із своєї сторони бажато для вас прочитати Слово Боже, що Боже хоче сказати, бо ж Бог хоче сказати вам напутствіє на вашу дорогу життя, щоб утримати те благословіння, яке ви прийшли сьогодні отримати від Господа. І щоб воно було з вами усе ваше життя, і ви бачили його не просто, а бачили явно, бо воно так необхідно в житті для вас. І тому я буду читати Слово Боже, що воно підскаже для вас, і я думаю, що воно буде говорити і для всіх присутніх на цьому місці, бо тому що це Слово Боже, і час від часу воно буде навчати, щось підсказувати, щось говорити, тому що ми постійно живемо Словом Божим. І тому я зачитаю Слово Боже, яке записано в Євангелії від Матвія, це 22 розділ, із 36-го вірша візьмемо. Це один з фарисеїв задає питання нашому Христу Ісусу. Він каже: «Учитель, какая найбільша заповідь в законі?» Ісус сказав йому: «Возлюби Господа Бога твоєго всім серцем твоїм і всею душою твоєю і всім розумінням твоїм. Сія є перша і найбільша заповідь, вторая же подобна їй. Возлюби ближнего твоего, как самого себя». Я думаю, якщо оце Слово Боже, оцю заповідь, то навіть можна було вже після цього молитися. Возлюби Господа Бога твого всею душою твоєю, всею силою твоєю, всім розумінням твоїм. Перше з цього всього – любити Господа. І якщо ви будете любити Господа, то оце Слово Боже, воно вам буде приємно. І що б ви не читали по відношенню чоловіка, по відношенню жінки, а воно буде вам приємно, щоб його ісполнити, тому що це Слово Боже. І ближнього, як самого себе. Здається, це основа, на якій ваше
життя, ваша сім'я і кожного з нас має основуватися. І якщо ми любимо Господа, то як не любити жінку, як не любити чоловіка, як не любити когось рядом стоящого, сидящого і так далі. Ближнього твоєго, як самого себе. І в цьому, каже, весь закон і пророки, основання для вас, для нас всіх, це любити Господа Бога нашого, тому що це перша із заповідей, які написано в Слові Божому. Далі ми звернемося до книги «Післання до Єфесян», що Господь говорить через апостола Павла для жінки, для чоловіка, і ми послухаємо це. Я буду сьогодні звертати увагу саме більше на те, що нам читати Слово Боже, і воно нам більше скаже. Це «Післання Єфесянам», 5 розділ, із 22 вірша читаємо такі слова. «Жони, повинуйтесь своїм мужям, як Господу, потому що муж є глава жени, як і Христос – глава церкви, і Он же – спаситель тела. Но як церковь повинується Христу, так і жони своїм мужям во всьому. Мужья, любите своїх жон, как Христос возлюбил церковь и предал себя за нее, чтобы освятить ее, очистив баню водную посредством слова, чтобы представить ее себе славною церковью, не имеющую пятна или порока, или чего-либо подобного, но дабы она была свята и непорочна. Так должны мужья любить своих жен, как свои тела. Любящий свою жену любит самого себя. Ибо никто никогда не имел ненависти к своей плоти, но питает и греет его, как Господь церковь, потому что мы члены тела его и плоти его, и от костей его. Посему оставит человек отца и мать и прилепится к жене, и будут двое одна плоть. Тайна сия велика, я говорю по отношению ко Христу и к церкви. Так каждый из вас да любит свою жену, как самого себя, и жена да боится своего мужа. Звичайно, це слово я не розділяю до одного або до другого, але я прочитав як для невести, так і для жениха. Для вас це слово сьогодні, і для всіх нас, слухаючих це слово. Написано, що жінка – оце друге питання, тому що я завжди основою брак, основа на цих трьох заповідях Господніх, як трикутник, і це основне те, що необхідно для правдиво, для чесного, для благословенного життя сім'ї. Перше всього – боятися Господа, любити Господа. І друге питання – жінка повинується своєму чоловікові, а чоловік любить жінку. Оце на цих трьох вся основа благословенної сім'ї. Благословенної сім'ї. І якщо жінка повинується, і знаєте, тут треба вже ізучити, як любить Христос церкву. Як любить Христос церкву? Тому що Він предав себе не тоді, коли вона була чиста, освященна, прощенна, але тоді нас возлюбив Бог, церкву свою, коли ми були ще в гріхах, коли ми були в пороках, але Він очистив банію возрождення через Слово, очистив кров'ю своєю і представив перед Отцем Небесним, або представить. Так, мужья должны любити своїх жінок, як Христос церкву. А жінка має повинуватися чоловікові, як повинується церков Христу. І це повиновення во всьому. Ми не маємо своєї волі.
Мы, наша воля – это Христос, и наша воля в Христі. Звичайно, ну, як повинуватися чоловікові, то повиновення це має бути видним. І якщо чоловік любить жінку, то це й видно. Хай Господь допоможе урозуміти, пізнати. Христос пішов на смерть за церкву свою. Пішов, пролив святу кров, очистив для того, щоб очистити церкву і щоб вона була без п'ятна і порока. Хай Господь благословить повинуватися і любити так, як Слово Боже говорить. І каже, я говорю по отношенню, тайна, велика тайна цьому. І може не все нам зрозуміло до кінця, в чому заключається та тайна любові Христа до Церкви Божої, але я думаю, що вічність нам відкриє. Хай Господь допоможе нам зрозуміти ці слова, щоб нам буде достойно жити. І якщо ви будете жінка буде повинуватися, чоловік буде любити, не із-за того, що каже, жінка має боятися чоловікові, тому що він строгий, суровий, що він ось зараз прийде додому і вже щось тремтіння є. Ні, це не в тому, а в тому, щоб не порушити оцих відносин, святих відносин любві. Святих відносин любві. І якщо правильні відносини, якщо жінка десь вдома, чоловіка жде, чоловік їде з роботи, то він їде із торжеством, з радістю в душі. Чекає мене моя дружина в хаті і з радістю зустрічається. І коли такі отношення правильні, поєвангелії, то жінка жде не том, ох, зараз прийде і щось, а з радістю, з торжеством в душі ожидає. І хай оця зустріч, яка була сьогодні, вона буде завжди. Це не устаріє. Ви знаєте, любов не старіє, ніколи не старіє. Я вам кажу, тому що і сам розумію це. Хай Господь благословить і допоможе вам в цьому, щоб ось так поступати. І друге місце, я хочу почитати, це 1 Петра, 3 розділ. І перший з першого по 7 вірш. Тут подібне слово говорить, я розумію, що це підтвердження від Духа Святого вже через апостола Петра говорить такі слова в наставлення для вас. Так же і ви, жони, повинуйтесь своїм мужям, щоб ті з них, котрі не покоряються слову, житієм жон своїх, без слова приобретаємо были, когда увидят ваше чистое, богобоязненное житие. Звичайно, я на цьому не буду зупинятися. Це слово може торкнеться когось з присутніх, може хтось в когось, чоловік, когось жінка, може щось, немає тої покори, немає того правильного відношення. То Слово Боже каже тим, хто любить Бога, яка сторона боїться, повинується Христу, любить Господа, то ось так святе життя, благословенне життя по Слову Божому, в благодаті Божій, життям, своїми поступками, своїм життям, вона побачить, як живе, як і прийде сам перед лице Господнє, тому що це приобретається святим життям, хай Господь поможе. І каже, да буде украшенням вашим, не внешнє плетіння волос, не золотий убори или нарядність в одежді, но сокровенне серце чоловік в нетленній красоті кроткого і молчаливого духа, що драгоценно пред Богом. Так некогда святі жони, уповавши на Бога, украшали себе, повинуясь своїм мужам, так Сара повинувалась Аврааму, називає його господином. Ви діти її, якщо робите добро і не смущаєтесь ні від якого страха. Так же і ви, мужья, обращайтесь благоразумно з жонами, як з немощнейшим сосудом
указывая им честь, как сонаследницам благодатной жизни, дабы не было вам препятствия в молитве. Тут Слово Божие научає знову, научає, що ви не шукали для себе життя і благословення в яких-то украшеннях, в яких-то розкошах, в яких-то, ну, для себе щось із цього світу брати, але всім, чим цінить Бог. І Він буде з вами тоді, і особливо для жінки це говорить, щоб не украшала себе якими-то украшеннями, драгоценностями, і тому що це на сьогоднішній час досить практикується в молодих сім'ях. Ну, для чоловіка, ну, вроді так, що ти тільки повинен приносити зарплату, приносити гроші, а там я сама розпоражуся і знаю, що і за скільки мені купити, і так далі, щоб, ну, і неправильні відносини стаються, неправильні відносини. У цьому плані навіть, щоб воно не було у вас якось розділення, щоб ви все рішали разом. Але ж для жінки, ось так Слово Боже каже, і не тільки сьогодні для невести, яка стоїть перед нами, але це для всіх нас. Щоб є що-то драгоценне, де його приобрести і де його взяти. І от Слово Боже каже тут повиновенням. Якщо буде повинуватися, якщо буде сповняти Слово Боже, якщо жити правильно в любві і мирі, то тоді приобретається оце драгоценне, яке драгоценне дає сам Бог. І внутрішність украшається і каже, ну, молчаливий скромністю, молчаливим духом і так далі. І це драгоценно, чим цінить Господь Бог. І я думаю, якщо будете цінити тим, чим цінить Бог, ви будете мати Боже благословення. І краса ваша буде і в любві божественній і отношеннях. І коли склоните коліна, і сповните силою Святого Духа, і не буде преград, препятствий для того, щоб молитва ваша була почута на небесах. Не допускайте гніву. Не допускайте якоїсь ссори. Вам я чужі слова говорю, звичайно. Для вас це сьогодні здається, на це, як це можливо і як це воно є. Але ви знаєте, ми живемо на землі. І ворог підходить зі всіх сторін. Він тільки хоче руйнувати. Щоб не було ніякої ніколи підозри у вас. Щоб, ну, десь з кимось поговорив, став, і вже якась підозра, вже якась ревність бере. Або навпаки, поговорила жінка з кимось, якась ревність бере. Щоб ви цього і збавили не були. Там в притчах написано, що каже такі слова. І вірено в нього серце мужа її. Ото красота небесна. Чуєте? Ото красота небесна в відношеннях. Довіра. Ніколи немає якоїсь такої, ну, щоб не довіряти, щоб дивитися як з підозрою або ж, ну, недовольствієм. Щоб вас цього не було. Щоб вас ніколи не було. Ото особливий намір. Якщо склоняєте коліна, щоб вас почув Господь, щоб, каже, не було препятствий в молитві. А в цьому проявляється жінки послушання і чоловіка любов. І вона настільки об'єднує це, об'єднав сам Господь оцих два слова. І воно буде украшати вас, і ви будете мати радость і спасіння до спасіння життя. Хай Господь благословить. Ще звернемося до Слова Божого. Це Послання до Колосян, це 3 розділ, 18-19 вірш. Воно, здається, говорить багато одне, повторюється, але ж воно необхідно для нас. І каже Слово Боже: «Жони, повинуйтесь своїм мужям своїм, як прилічно в Господі. Мужя, любіть своїх жон і не будьте к ним сурові». Звичайно,
ну, здається, на сьогодні час не може проявлятися якась суровість, якесь, ну, таке, знаєш, звисока, хай Господь допоможе. Любов, і тільки любов обладає, і щоб не бути, але Слово Боже не напрасно говорить, значить, десь то воно є так, десь воно проявляється, оте зло, оте невдовольствие, ота суровость, і тому Слово Боже попереджує, щоб його не було. І для жінки знову повторюю, повинуйтесь так прилічно в Господі, прилічно в Господі, і все то саме дороге те, як прилічно в Господі. І що любить Господь, каже, познавайте, в чому є воля Божа. А воля Божа якраз буде в тому, що ви любили друг друга, повинувались і з радістю жили і славили ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Ще декілька місць звернемо увагу, і я думаю, що ми скоро прийдемо до молитви. Зачитаємо перше післання до Коринфян. Одинадцятий розділ. Прочитаємо один вірш. Хочу, чтобы также вы знали, что всякому мужу глава Христос, жене глава муж, а Христу глава Бог. Ви знаєте, я хотів би, щоб все всі взяли це слово до уваги, тому що це Господь поставив отаке оприділення. Для чоловіка – глава Христос, для жінки – глава муж, а Христу – глава Бог. І в цьому є велика відповідальність, Для тебе, брат Данік, ти особливо маєш мати спілкування з Богом. Особливо над тобою глава Христос. І твоє повиновення, слово о цьому, яке я вже читав, яке я вже прочитав слух вас, і сповняти його. Це веління Господнє. Часто кажемо, як священник в домі своєму, щоб ти чувствував, присутствие Боже постійно. Може не раз, якщо життя продлиться, щоб ти знав, якщо прийде навіть якась ще хвороба, щось, якесь питання, і треба було його рішити, щоб його рішити як священник з Ісусом Христом на колінах. Да благословить тебе Господь зближатися з Ним, з Ісусом Христом, щоб твої отношення були завжди близькими. І якщо оцей процес нарушається, що часом жінка стає главою в сім'ї, хоча вам скажу оговорку, що часом так треба. Може хтось каже, що я говорю проти Писання, але з практики говорю, що часом, якщо жінка бере, як сказати, вожжі в свої руки, то там іде справа, і правильно йде справа, якщо жінка мудра. Но Слово Боже поставляє чоловіка главою в сім'ї. І жінка має, отак, як я читав, повинуватися чоловікові. Хай Господь допоможе всім переглянути це отношення. І якщо воно так є, що жінка піднімає авторитет в сім'ї перед дітьми, то він має власть і має голос. І так само, звичайно, і чоловік має піднімати авторитет жінки в сім'ї своїй, перед своїми дітьми. А чим це піднімається? Найбільше правильними відношеннями, правильними оцінити правильно. І при Божій благодаті воно так вирисовується прекрасно, і Господнє благословення почиє. Так що хай Господь благословить, укрепить вас і в цьому питанні.
Отак Господь определив, так воно існує. І ще одне місце, яке записано в 7 розділі Коринфянам, це з 1 вірша. Читаємо такі слова. Це як в напутстві для вас, оце слово. Написано так: «А о чому ви писали ко мне, то хорошо человеку не касаться женщины, но во избежание блуда каждый имеет свою жену, и каждая имеет своего мужа. Муж, о каждой взывай жене должное, благорасположение, подобно и жена мужу. Жена не властна над своим телом, но муж, равно и муж не властен над своим телом, но жена. Не уклоняйтесь друг от друга, разве по согласию на время для упражнения в посте и молитве, а потом опять будьте вместе, чтобы не искушал вас сатана невоздержанием вашим». Звичайно, тут уже наставление йде для вас, що ви в повиновенні друг другу і в такому повиновенні, що жінка не власна над собою, а чоловік, і чоловік не власний над собою, а жінка. Це відносно, щоб ви не уклонялися друг от друга, щоб вели оце життя своє розумно, мудро. Господь дав вам мудрость у цьому питанні, щоб вас не скушав сатана. Розумієте? І для цього каже, кожен імей свою жену і імей свого мужа. Я на цьому не буду багато зупинятися, тому що я думаю, що ви розумієте, про що і о чому говорить Слово Боже. І якщо в кому ще нарушено, брати і сестри, що треба поправити це питання, хай Господь допоможе, тому що відчувається, що є деякі нарушення у цій справі. Допоможи, Господь, і благослови, щоб Господня благодать почала на вас, і Дух Святий благословив вас. Я думаю, що ви, вислухавши оце требування, оце Слово Боже, яке говориться для вас, яке говориться в наставлення, в напутствие вам на життя ваше, ви почули його, що є велика відповідальність, тому що це вже сім'я. Відповідаєте друг за друга, відповідаєте за своє життя, за свої поступки, і ви вже стаєте одно, розумієте, стаєте одно, то маєте оцю відповідальність виконувати Слово Боже, друг до друга. І я хочу запитати вас, брат Данік, чи ти готовий взяти на себе оцю відповідальність? І чи ти обіцяєш виконувати це Слово Боже і любити Емілі усе твоє життя до кінця? Хай Господь благословить. Сестра Емілі, ти готова виконувати Слово Боже по відношенню до Даніка? Чи ти обіцяєш взяти на себе ці обов'язки і виконувати їх на все своє життя? Хай Господь благословить. І в знак вашої згоди ви подайте друг другу праві руки. І ми попросимо псалом. Thank you.
Я звертаюсь до всіх вас, дорогі брати і сестри. Вони чекають Божого благословіння, щоб церква в молитві вознесла їх на руках молитви, щоб Бог їх благословив. І я зачитаю таке слово Боже, це в книзі Суддів. За Ахсу, дочку Халєва, коли вона виходила заміж за Гофоніїла, то написано такі слова. Когда надлежало їй іти, Гофоніїл научил її просить у отца поле, і вона сошла з осла. Халєв сказав їй, що тебе? Ахса сказала йому, дай мне благословение. Ты дал мне землю плуденную, дай мне и источники воды. И дал ей хлеб, источники верхние и источники нижние. Вы чуете, браты и сестры? И сестра Емілі, брат Данік. Я розумію, що вони дивляться на всіх вас і також просять молитви. Дай мені благословення. Ти дав істочники нижніє, дай іще істочники верхніє. І вона сказано, що Халєв дав істочники верхніє, істочники нижніє. Дорогі мої, хай Господь благословить. Ми попросимо Бога, щоб істинно Господнє благословення почало над цій сім'ї. Мені подобаються ці слова. Дай мені благословення. Дорогі мої, і так ми приходимо до моменту молитви, буде співатися псалом, і під час співу ви преклоните свої коліна. Першою молиться буде невеста, другою молиться буде жених, потім батьки невести, батьки жениха, і потім дідусь є, брат Іван, який є пастор, або ж не служення, довгий період пастирське. Він помолиться, і в заключенні буду молитися я. І перед тим помолиться церков. Так що хай Господь благословить, давайте ми піднімемося. Прошу псалом. You've just blessed us so much, Lord.
I want to thank you, God, for my parents that you have blessed me with, Lord. That I grew up, Lord, and the first thing they taught me, Lord, is what godly fear is, and to love you with all my heart. Father, they have always shown me such a good example, God. They always taught me, Lord, to serve you with all my heart, God, and I have grown up loving you with all my heart. Father, I pray you bless my parents, Lord. They have done so much for me, Lord. You have blessed my whole family, God, and I can never thank you enough. Thank you, Lord, for Daniel's parents, Lord, so that they have taught him, disciplined him, Lord, and taught him as well to go to church, but more importantly, to love you, God, and what godly fear is. Oh, Father, and I thank you for Daniel that you have given me. Oh, Lord, thank you so much. You have really given me someone who will always be there to support me and to love me. And more importantly, Father, so many times, Lord, when I was stressing or I was worried, he has taught me and always reminded me to turn to you, to put my faith and trust in you, Lord. You've truly given me someone who always reminds me to turn to you first, Lord. And I pray you bless him, Lord, as the husband. Oh, Father, as the one that's the head of our family, Lord, and I pray you bless him, God, so that you always have godly fear in him, so that you always love him with all his heart. I pray you, God, you protect him in all that he does. Bless him, Lord, in his work, and as a husband, Lord, and God willing, as a future father. Lord, my Father, I pray you bless, Lord, our family in the future. God willing, Lord, please help us, Lord, always turn to you, make you as our foundation of our marriage and our family, Lord. Help us always turn to you, Lord my God, for guidance. And always read the word of God, Lord, and follow it with all our hearts. Help us, God. Help us, Lord, do what is right before you. Help us, Lord, be righteous, God. I thank you so much for everything, for blessing us so many ways. I pray you bless our future together. Help each other, love each other with all our hearts, the Father, the way that you love us. And most importantly, help us always turn to you with every decision and with every choice that we make. I pray you bless the remaining of this day. Bless, God, all the guests that have come here with us. Thank you for everything. In your name we pray. Amen. Отець, батько мій, я дякую за кожну людину, що сьогодні приїхала на це місце, щоб нас побачили наш шлюб. Боже, благослови мого тата Ісус, благослови його. Йому не так легко було зі мною, Боже. Благослови мою маму, Боже. Благослови Ісус, їй теж нелегко було. Вони завжди мені підказували, що правильно, що неправильно, Ісус. І ми тут на цьому місці, Боже, що, я думаю, правильно все робив Ісус, Боже, допоможи нам, Боже, благослови Ісуса, Емлі, Боже, дай їй сили, Боже, і знаю, нелегко буде, Боже, ми будемо покладати свою волю на Тебе, Боже, благослови Ісус, поможи нам, щоб завжди Ти наш був істочник, Боже. Допоможи нам, Боже, допоможи Ісус, алілуя, Боже, допоможи нам, щоб ми один одного любили, Боже, до кінця нашого життя, Ісус. Боже, я прошу Тебе, Ісус, допоможи, Ісус, Боже, благослови кожного дружка, Ісус, і кожного брайдсмейд, хто нам допомагав, Ісус. Дорога була нелегка, Ісус, але ми вже тут, вже під кінцем. Алілуя. Боже, славлю Тебе, Ісус. Благослови також, Емлі, батьки, тату Лілю, Боже. Благослови, Ісус, Боже, щоб вона кожен день раділа, Боже. Дай сили, Ісус. Алілуя, Боже. Благослови, Емлі, тату, Боже. Дай їм сили, Боже. Дай, щоб він радів, Ісус. Алілуя, благослови, Боже, я дякую, що таких прекрасних батьків вже буду мати, Ісус. Благослови, Боже, мого діда, Ісус. Дай йому сили, щоб він не падав, Боже. Щоб він молився, Ісус, і все правильно рішав, Боже. Йому не так легко, Ісус, Боже, допоможи.
Благослови, Ісус, нас, Ісусе, прошу Тебе, Ісус. Ти тільки знаєш наш путь вперед, коли будемо йти, Ісус. Благослови нас, Боже. Алілуя, Боже, з'єднай нас разом, щоб ми одне були, Боже. Боже, благослови їжу, яку ми будемо мати на столах, Ісус. Благослови, щоб друга час була благословена. Боже, щоб ніхто не обідався, Боже. Я прошу Тебе, Ісус. Благослови до кінця нас, Боже. Алілуя, заповіки. Амінь. Амінь. Творець наш, сьогодні, Боже, день у мене ще один радосний. Я дякую Тобі за цей день, як Ти дарував для мене, для моєї сім'ї, для моєї родини, для моїх друзів. Боже, я дякую Тобі за всіх, хто прийшов на це місце. Ми дякуємо Тебе, Господі, що Ти дарував нам ще такий добрий час. І все устроїлось, Господи. І ми можемо бачити наших діток в церкві на колінах і просити благословіння. Боже, вони прийшли сюди за благословінням. І ми, батьки, просимо, Господі, благословіння, яке Ти дасиш їм. Господі, воно буде благословенням на все їхнє життя. І ми його хочемо, Господи, випросити у Тебе. Ми просимо Тебе, Боже, благословити наших діток, Господи, на їхню спільне життя. А Отче, нехай Твоя рука буде, Господь, над ними во всі дні їхнього життя. Благослови їх, Господи, благослови їх тітками. Господі, красивими, здоровими, благослови їх, Господі, всім. Боже, але Господь при всьому тому, нехай, Господі, в житті в них, ніколи, Господі, не буде того дня, що вони відійшли від Тебе. Боже, це важко, Господі, і це я, як батько, прошу Тебе, Боже, дай їм все. Але дай так, Господі, щоб життя їхнє було, Господі, і ходження перед Тобою правильним, Творець. Благослови, Господь, надальше їх, Господь. Ми дякуємо Тебе, Господі, за все, за друзів, Господь, за родичів наших, всіх, хто на цьому місці, хто поміг нам, Господи, хто устрояв, Господь, за. Ми дякуємо, Господь, Боже наш, Тобі, що Ти дарував нам в наше життя таких друзів і таких родичів, Боже, благословити надальше другу частину. Господі, ми приймаємо, як батьки, Боже, ще одного сина, нашу сім'ю, Господь. Ми любимо їх і благословляємо, Господі. І ми просимо, Господь, благословити надальше другу частину. Нехай все буде, Господь, в Твоїй, Господь, руці. І благословіння Твоє нехай буде. Дякуємо Тобі, Господь, за все. Тобі слава повіки. Амінь. Амінь. Господи Боже наш, Ісус Спасителю, я перше всього хочу подякувати Тобі, Боже, милий, за всі милості, які Ти являв в нашому домі, в нашій сім'ї. Слава Тобі, Господи. Слава Тобі, Боже. Ми не раз бачили руку Твою в нашому домі, Господи. Я за все дякую Тобі, Спасителю. Слава Тобі, хвала Тобі, хайлина, Господь. І в цей день, Господи, Ти нас благословляєш ще з одним сином, Ісус. Хвала Тобі, Господь, я прошу Тебе, Ісус, благослови наших дітей. Благослови Емили, благослови Даніка, Господи, Боже милосердний, я прошу Тебе, Ісус, нехай Твоя ограда і защита завжди буде над їхнім домом, нехай завжди в їхньому домі буде радість, нехай там завжди буде мир і любов, Боже милосердний, я прошу Тебе, дай, щоб вони любили один одного. Допоможи, щоб вони любили Тебе ще крепше і служили Тобі вірно, і осталися до кінця, Боже.
Благослови нашу Емли, дай їй мудрості, щоб вона була мудрою, доброю жінкою, щоб вона устрояла дім свій. Господи, благослови Даніка, як священника в домі. Господи, я прошу Тебе, Ісус, ми любимо наших дітей, тому я прошу Тебе, Господи, положи свої руки на їх і благослови. Боже, милий, поможи, Господі. Остатися вірним Тобі, Господь, я прошу Твоєї милості надальше, Господі, цей день благослови. Благослови цю другу частину, Господь, і всіх наших рідних, близьких, друзів, які прийшли розділити нам з нами цю радість. Господи, благослови кожному і воздай їм, Господи, за все прийми щиро подяку, Ісус. Ми хочемо завжди славити Тебе, Ісус, і ніколи не забувати всі ці щедроти і милості, які Ти являєш в нашому житті. Прийми за все щиро подяку і хвалу, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Владика неба і землі, в цій молитві я преклоняюсь, Господь, перед Тобою, перед Твоїм величим, Господи Боже Ісус, бо Ти дарував цей день для мене. Я ждав цей день, Господь Ісус, і Він настав. Господи Боже Ісус, я дякую Тобі, Боже Святий, що ми є в домі Твоїм, Господи Боже, разом з друзями, разом, Господи Боже Ісус, з батьками, разом з своїми діточками, і преклонилися перед Тобою, Господи Боже, і просимо благословіння в Тебе, Господь, на цю нову дорогу, Господь, для наших діточок, для Даніка, для Емели, Господь Святий. Ти, Господи Боже, відкрий свої істочники, Господі, і злий свої благословіння, Господи, в обільній мірі, щоб вони, Господь, чувствували, щоб вони переживали радість Тобі, Господь Ісус, і во спасенні Духа Святого, Господь, бо Ти знайшов їх, Ти позвав їх, Ти, Господь, хрестив їх Духом Святим, Господь, і вони преклонилися перед Тобою, Господь, і сьогоднішній їхній день, Господь, ми, батьки, друзі наші, Господь, ми взиваємо до Тебе, Господь, і просимо благословіння, Господи, на їхню нову дорогу, Господи Боже, нам ця дорога неізвісна, їм ця дорога неізвісна, Господь, но Ти знаєш, Ти бачиш, Ти їхню дорогу, Господь, благослови, збережи, сохрани, Господи Боже Ісус, ми омоляємо Твоє святе ім'я, Господь, благослови, Господи Боже, Емели, Господи Боже, як доченьку нашу, Господи, приймаємо її, Господь, і вдячний Тобі за неї, Господь, Господи, що вона така життєрадісна, що вона, Господи Боже, служить Тобі і боїться, Господи Боже, нарушити закони, Господи Боже, цій землі, а Господь соблюдає, Господи, закони небесні, Господь Ісус, Боже, благослови її, наділи її мудрості, Господь, благослови Даніїлочка, Господи Боже Ісус, Ти дарував для нас цього синочка, Господи, я дякую Тобі за нього. Я дякую Тобі, Господи, за такого сина, якого я мав, Господи Боже. І сьогодні він стоїть на колінах перед Тобою, Господь, і просить Тебе благословіння. Бог святий, Ти благослови, Господь. Ми, як батьки, Господь, просимо Тебе, Господь, сьогодні вимолюємо Тебе, Господь, благословіння для наших діточок. Боже, дякую Тобі, Господи, Боже, за друзів, які прийшли до нас сьогодні, Господи, розділиться радісний день. Ти, Господь, благослови її, Господь Ісус. Господи, благослови другу частину, Господь. Прибувайте з нами, Господи, дай нам, Господь, не нарушати, Господи Боже, а щоб Твоє ім'я збудовувалось і проставляло через нас. Тобі, Богу, слава повіки. Амінь. Амінь. Мій небесний Ісус, приставши перед Тобою цей ранок, я дякую Тобі, Господи, за цей день, Ісус, який бачить мої очі. Я дякую, Господи, Тобі за Емлі, за Даніка, Ісус. Ти бачиш моє материнське серце. Я так багато хочу сказати. Ти все знаєш, Ісус. Я молю Тебе, простри свої руки над їм, Ісус. І хай Твоя свята, благословіння Твоє почиє на їх двох, Ісусу, щоб вони ніколи не зійшли з Твоєї дороги, Господи. Ти знаєш, як їх провести в цей нелегкий, тривожний час для нас. Я прошу Тебе, Господи, ніколи не оставляй їх, ніколи йди разом з ними, Ісус. І хай вони Тебе ніколи не оставлять. І послужить Тобі, Господи, до кінця їхньої житті, Ісус. Я прошу Тебе, Господи, якщо дасиш їм діток, Господи, хай вони будуть благословені, Господи,
тобою. Нехай вони будуть здорові, Ісус, мій дорогий. Благослови, Господи, їх від верхніх і нижніх істочників, Боже мій, я прошу тебе, Ісус. Я не можу всього сказати, але ти знаєш, Господи. Благослови їх туди, від тому дорогу. А тобі хай буде слава, як Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Амінь. Дорогі брати і сестри, я звертаюся до вас, щоб ви возвисили свій голос перед лицем Господнім, і щоб на них зійшла сила Святого Духа, хай істинно руки Христа будуть простягнути над ними на все їхнє життя. А брат Іван, я попрошу, пройдіть сюди. Молимось. Карамана варбара скрамана лайзис, алілуя, рамена готе скібіт, арміна готе скаребера гройдес. Аллилуйя. Пройдемо туди до них. Да. Може допомогти вам? О, що ви нормально. Проходьте. Боже наш, я дякую тобі за те, що ти продив життя моє до цього часу, до цього дня. І я можу бути в тому служенні. Алілуя, слава тобі, Ісус, за те, що сьогодні ти благословляєш цю пару, Господи Ісусе, і так багатько ти для них сказав сьогодні. Я молю тебе, Боже, дай їм в житті своєму, Господи, сохранити, зберегти це слово в серці своєму, даби перебувати в ньому і прославляти ім'я Твоє. Я молю тебе, Господи Боже, і дякую тебе за те, що ти дав мені можливість сьогодні бути на тому місці і руки свої, Господи, в немощі моїй. Я простираю, алілуя, на цю пару. Ава, Отче, алілуя. Господи, не я, не хто із присутніх, із їх не знають, що буде впереді і як ти поведеш всіх нас. Но ми в руки твої передаємо, і я молю тебе, благослови їх твоїм благословенням і дай їм, Господи, сил, здоров'я, благополуччя. Господи Боже, щоб вони тішились і радувалися тобою, спасінням твоїм, яке ти дарував. І надальше я прошу, Господи, благослови їх. Благослови їх і насліддям, щоб вони могли, Господи, тішитися, Ісусе дорогий, прославляти тебе. Нехай твоя рука, нехай твоя, Господи, присутність буде, Господи, над ними постійно, щоб вони відчували, що вони не одинокі, а ти з ними. Слава тобі, хвала тобі за все, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Владика неба і землі, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, я благословляю цю пару, цю сім'ю, яку ти сотворив, Христос, слава тобі! Алілуя! Я благодарю тебе, що ти, Господь Бог,
Ти создав їх друг для друга, Господь Ісус, Боже, і вони знайшли друг друга і стоять сьогодні перед Тобою, ожидая і благословення приймає Арге Суфер Батараудес. Господи, Ісус, Боже, батьки моляться, Боже, родина, церква молиться, і ми, як служителя, представляємо їх перед Твоє святе лице, благословляємо іменем Ісуса, алілуя. І хай Твої руки істинно положаться в цей час на них, алілуя, щоб благодать Твоя наповнила їх до розлива, амінь. Господи, і слава для Тебе умножиться, і благодать Твоя наповнить, амінь. І поведе Святий Дух по путям житті Армен Аудес, котрий знає путь, амінь, алілуя. Перед ними то сокрито, Рамен Аудес, але перед Тобою відкрита їхня дорога, амінь. Ібо Ти создав, Ти начертав на дланях Твоїх їхні імена, і потому благословення Твоє на них почиє, амінь. Господи, благослови їх вхід, благослови їхній вихід, алілуя. Благослови їх в всякому місці, благослови їх вдома, благослови їх в транспорті, благослови їх на роботах, храни їх Дух Святий, вразумляй, наставляй, Ава Отче, що всяке питання, які повстають, Ава Отче, то, Боже, хай буде рішено по волі Твоїй Святий, даже мимо волі чоловіка, Рамана Аудес. Благослови Даніка, голову сім'ї, Ісус, дай йому мудрость свище приходящою, що він завжди мав отношення з Тобою приятне, алілуя, Рамана Аудес, щоб, Господи, ніколи Ти на нього не прогнівався, Рамана Аудес, тому му дай сили, страх Твій Божественний, хай супроводжає його, Боже, во всьому житті, і благоговіє перед Тобою, алілуя, а благодаті зливається, амінь, слава, слава, слава Тобі, Христос, амінь, благослови Емили, як жінку, алілуя, яка по слову Твоєму живе, амінь, алілуя, раменеск, раменаудес, Господи, нехай Твоя благодать наповняє її серце, і разом мудрість свище, що вона істину, Господь, доставляла радость, алілуя, і благословення. Благослови їх разом совмісну цю життя, благословенням свище, утішенням Святого Духа, коли вони склонять коліна свої, алілуя, або Отче, хай течуть верхні істочники в їхні серця от благодаті Божої, Армена Аудескебер, що ви насищались Духом Святим і радувалися Твоїй благодаті. О, вічний Бог, благослови їх і от тука землі благослови і супроводжай їх рини. І от злих і недобрих людей збережи, да буде Твоя града і рішення свище, і благословення, Господь Ісус, якщо даси наслідство, благослови радістю, алілуя, здоровим і благословенних і мудрих. Господь, благослови їхні дні житті, друг для друга, храни їх, Ава Отче, і Слово Твоє хай буде на скрижалях сердець їхніх, хай прославиться ім'я Святого Бога, і ми благословляємо їх в дорогу цю, амінь, алілуя, благословення Твоє, хай почиє на них і хранить рука Твоя во всі дні житті, Ісус, скільки Ти назначив днів, да милость Твоя не відступить, благодать Твоя наповнить і радость неба, і утішення Святого Духа. Тобі хвала, тобі честь і слава за благословення, за оприділення, за милость, за радость, за благодать Твою. Хвала тобі навіки, наш люблячий Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Піднімайтеся. Зараз, я думаю, вони підпишуть документи. Прошу, браття, піднесіть це. Олівія, дай мені цю бумажку. Вон ручка є.
Можете забрати, браття. Дорогі брати і сестри, настав час. Зараз батьки підійдуть, будуть поздравляти. Прошу, вже проходьте. Ну, хай Господь благословить. Я вам вручаю це. Вітаю вас. Хай Бог благословить. Подайте друг другу праві руки. І я, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, об'являю їх сьогодні чоловіком і жінкою. Брат Данік Шкіндер і Емелі Шкіндер. І так, що Бог сочитав, того чоловік да не розлучає. Да благословить вас Господь. Прошу, батьки, привітайте. Будуть привітати друзі, хай Бог благословить. Братя, дай мікрофон. Дуже ми раді. Включені вверху. Ми дуже раді всіма гості, які ми маємо. І перша частина в нас закінчилась. Зараз ми попросимо всіх, хто є на цьому місці, пройдіть, будь ласка, від мене в праву сторону здання нашого. Там ми будемо проводити другу частину нашого радісного весілля. Божих всім благословення. Привітати їх, друзі.